Усім привіт! Сьогодні консервую помідори кількома способами з різними добавками і усі варіанти без додавання оцту. Смачні помідори – корисна консервація, яка чудово зберігається, що перевірено не одним роком праці. Крім користі, ще й заощадити кошти на купування оцту, адже тут він не потрібен. В якості добавок я буду використовувати базилік, він ідеально поєднується з помідорами, інша частина з естрагоном, друга його назва це тархун, приємний дуже має аромат, і обов'язково порцію зроблю з чорнобривцями. Хто не куштував таких помідорів, рекомендую, вони мої найулюбленіші. Банки чисті сухі, 1-літрові. Так як оцет не додаю, то його чудовою заміною буде виноград. Потрібний виноград, який не повністю достиг, кисло-солодкі ягоди. Солодкі ягоди не підходять. Такий потім можна буде їсти. Він вийде ще й смачним. Кількість на 1-літрову банку винограду має бути не менше приблизно середнього розміру помідори. Це має бути орієнтиром. Нарізаю з частинами гілочок, щоб ягоди залишались цілими. Якщо немає кисло-солодкого винограду, можна додати з звичайних сортів зелений виноград. Він чудово замінить оцет, але, звісно, їсти потім ви його не зможете. Замість винограду можна додавати сливи або лечу, червону, як у мене, або жовту, без різниці. 5-6 штук невеликого розміру алечі на 1-літрову банку. Тільки якщо уже перестигші ягоди, в них менше кислоти, то тоді я додаю на 3-4 штуки більше. Алеча та виноград нададуть помідорам консервованим приємний свій аромат та смак. Усе, оцет природнього походження я додала, далі ароматні добавки. До банок з алечею 3-4 листочки вишні, базилік, по 3 гілочки на кожну банку. Чорнобривців додаю 5-6 штук на 1-літрову банку. Усі банки будуть з різними смаками. 2-3 гілочки естрагону або тархуна. Звісно ж, ви на свій смак та за своїм бажанням можете додавати і хрін, і листя смородини, те, що маєте і до чого звикли саме ви. Для пікантності та гостринки додаю невеличкий шматочок гострого перцю червоного. Буквально по маленькому шматочку. Обов'язково по 1 лавровому листочку і 1/4 чайної ложки чорного перцю горошком. Можна духмяного також додати кілька штук. Вкладаю помідори в банки. Далі, перший спосіб – це без стерилізації. Це коли я заливаю окропом, накриваю кришками і витримую 20 хвилин. Потім зливаю після 20 хвилин кип'ятю, тобто пропарюю 2 рази, додаю сіль і цукор, заливаю 3-й раз, останній, і закриваю кришками. 1 раз можна пропарювати тільки чері і трохи більше, ніж чері помідори. Насипаю сіль та цукор на пропарені 2-й раз помідори. 1 столова ложка і 2 столових ложки цукру на літрову банку. Заливаю маринадом, закриваю кришками та обов'язково обкутую теплою ковдрою. Або ж можна не пропарювати помідори, а простерилізувати 15 хвилин, обкутати і усе, забули. Другий спосіб – це заливаю кип'яченим томатним соком, який заздалегідь я посолила та додала цукор за смаком. Просто заливаю помідори. Це 2 в 1. І томатний сік, і помідори. Тут виноград можна і не додавати. Томатний сік можна замінити яблучним. Теж виходять смачнющі помідори, свіжовижатим або ж із старих запасів, у кого вони є. До нього теж додаю сіль та цукор за смаком. Потім такі помідори із додаванням соку яблучного чи томатного стерилізую обов'язково 10-15 хвилин і обкутую. Друзі, маю надію та впевненість в тому, що ви обов'язково скористаєтесь моїми рецептами.
Бажаю усім міцного здоров'я та гарного настрою. Усім пока-пока!